На прилавках закарпатських ринків з'явилися ранні овочі та фрукти. Особливо бажана для покупців сьогодні полуниця, кажуть продавці. Але водночас поки мало досяжна. Ціни зависокі. Нині за кілограм потрібно викласти від 100 до 120 гривень. Ще не дуже так активно, але потрошки починають вже брати. Трошки ще ціни кусаються, але помаленьких то треба ранніх вітамінів брати. З'явився на прилавках і запашний абрикос. Його вартість також чимала – 120 гривень за кіло. Абрикоска привозна, вона на опті 100 гривень, 110 коштує і оплачується тільки транспорт, який доставляємо, щоб було різноманіття товару у нас на прилавку. За словами аграріїв, найчастіше зараз закарпатці купують ранні овочі – молоду капусту, редиску, огірки. Капуста 10 гривень, то більше всього капуста більш ходова. І огірки на даний час, вони вже не дуже дорогі, 20-25 гривень, то прекрасна ціна на даний час огіркам. Бо вони ще гріються, вони ще в теплиці, на дворі ще нічого немає. Продають фермери і картоплю, зібрану з власного городу. Кажуть, жителі області дуже полюбляють ранній продукт, тому на прилавку він надовго не затримується. Перша картопля була в нас по 50 гривень кілограм, на даний час картопля 30 гривень, 20 гривень, 15 гривень по собівартості, яка відповідає тій роботі, яку вкладено в неї. Так. Вирощуємо все, займаємось цим. Продавці кажуть, вирощування власної продукції давно не приносить бажаного доходу. Але до справи цієї звикли, та ще й вкладають у неї всю свою любов. Продукти віддають майже по собі вартості, не враховуючи ні зусиль, ні часу, ні енергії, витраченої на їхнє вирощування.